Це подружжя Чагодаєвих. Микола та Тамара кажуть, впоралися на городі, коли почався обстріл, тож довелося бігти додому. Виїжджати з рідного Степногірська не збираються. Згадують, на початку повномасштабної війни їздили до родичів у Запоріжжя, але швидко повернулися назад. Там ще прилетіла ракета, та дом дала фундамента, розвалила. А тут стріляють тільки снарядами. Ми ждемо перемоги, ми надіємося, ми ждемо, віримо, тому і садимо. То, що нам влітку жити тут. Наш народ не зламний, ми ніколи не здадимося. Живе подружжя на шостому поверсі цієї багатоповерхівки. Кажуть, в будинку мало хто залишився. Микола згадує, цьогоріч, 20 лютого, в їхній будинок влучив снаряд. Вони дивом вціліли. В той день розірвалось 5 снарядів возле дому. Один попав у дом. А чотири возле дому. А один під фундамент. І от осколки з трьох снарядів залетіли к нам в дом. В квартиру, прямо в квартиру. Ми на кроваті з жіною лежали, смотрели телевізор. І так як шандарахнуло металопластикову раму, дребезги стекла. Двері на лоджу металопластику в дребезги. От. Потолок ударили по стінам. Ми вибіжали в коридор і вже хотіли біжати сюди в підвал. І возле двері нас догнав ще осколок. Слава Богу, слава Богу, нікого не зацепило. Микола та Тамара розповідають, коли сильні обстріли, ховаються в обладнаному підвалі. Там є все необхідне, зокрема, дві кімнати, запасні виходи та буржуйка. Бачите, у нас тут світло горить і днем, і вночі. А як нема, то ми з фонарем. Бачите, ми дрова заготували. Ага, у вас тут вже і столи, і дрова, і лавки, все є. Так, да, і тут і одіяло, і вода стоїть, все. Були ми без світла тут сиділи, та свічки палили, угу. Фонарі. Поки ж, каже Тамара, засаджують город, аби було з чим святкувати перемогу. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.